насильство, полювання на відьом та мова ненависті. Це стало частиною української політики останніх років. Причому культивування цих принципів, які є негідними європейської країни, відбувається за сприяння міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Головний орган правопорядку європейської країни перетворився на приватну вотчину міністра, а за своїм впливом Арсен Аваков досяг рівня своєрідного віце-президента України. Посудіть самі. Аваков контролює другу за значимістю партію в коаліції «Народний фронт», а через так званий «інститут смотрящих» цілі сфери економіки України негідує найдрібнішими тендерами у рідному міністерстві. Згадайте лише аферу з рюкзаками. Аж до літієвих радовищ та державних замовлень на порти або залізницю. Якщо почергувати перед входом до Верховної Ради, то можна побачити малопримітного депутата, який ходить з натовпом охоронців, що проводжає його прямо в сесійну частину. Заради нього навіть перегороджують рух на вулиці Грушевського. Це Ігор Котвіцький, людина з функціоналом так званого гаманця Авакова, який за нової влади безкарно вивів 40 мільйонів доларів на Панаму за лівими документами, внаслідок чого безневинно покарали лише кількох функціонерів Нацбанку. Крім свого окремого політико-олігархічного клану, у Авакова є зграя бойовиків на чолі зрадником міністра Іллею Ківою, а також неформальні канали впливу на неонацистські угрупування. А з наближенням виборів роль МВС тільки зростатиме. Це силове відомство, без якого будь-хто з переможців не зможе захистити свій результат, що в свою чергу дає можливість Авакову домовлятися за своє майбутнє з можливими фаворитами президентської гонки. При цьому поліція, за винятком фасаду патрульної служби, залишається нереформованою. Але проваливши це завдання, Аваков з завзяттям намагається взяти під контроль новостворене Державне бюро розслідувань, яке отримує функції слідства по всій Україні. Отримавши важелі впливи на конкурсну комісію, Аваков разом з товаришами фактично роздерибанив практично всі посади в ДБР. Окрім Авакова та його гаманця Ігоря Купранця, зонами впливу на ДБР поділилися з одним із сірих кардиналів партії «Свобода» Ігорем Кривецьким на прізвисько Пупс, а також смотрящим Порошенка Олександром Грановським і його куратором, першим заступником голови СБУ Павлом Демчиною. Причому внаслідок цього дерибану посади отримали сумнівні особистості. Для прикладу, новоспечений керівник другого управління розслідувань ДБР Олександр Туру раніше працював у Криму і залишався там за часів, коли прокурором «няш-мяш» стала Наталія Поклонська. Згодом він виїхав з анексованого півострову і нині отримав одну з ключових посад у ДБР. Є багато інформації про нерухомість цієї людини, а в соцмережах Олександр Туру підтримує різноманітні групи антиукраїнського спрямування. Але ця людина обійшла всі фільтри і обійматиме тепер одну з важливих посад у Державному бюро розслідувань. Це вказує лише на те, що лояльність була головною вимогою до кандидатів. Фактично, близько 70% посад у ДБР зараз переходить під контроль Авакова, тобто орган розслідувань, який мав бути незаангажованим. Насправді, з першого дня будуватиметься людьми Авакова під його особистий інтерес. Але окрім МВС та ДБР, цього року зона впливу Авакова розширилась на ще одну посаду, яка скрізь у світі є еталоном відстороненості. Скрізь, але не в Україні. Бо йдеться про уповноваженого Верховної Ради з прав людини, яким стала народна депутатка від Народного фронту Людмила Денисова, що також ходить до обійми Авакова. Причому для її призначення Аваков ледь не зґвалтував весь парламент. Спочатку провівши через абсолютно лівий закон норму про зміну форми обрання омбудсмена, а потім шантажуючи парламент, протягнувши Денисову на цю посаду. Причому зробили це попри те, що міжнародна організація Freedom House закликала Верховну Раду, обираючи омбудсмена, відкласти офіційне голосування та розглянути широке коло кандидатів, а не тільки Денисову. Процитую заяву Freedom House. Щоб бути ефективною, ця інституція повинна бути політично незалежною і мати не лише офіційний мандат від Ради, але й підтримку та участь громадянського суспільства. Кінець цитати. Але пропускні істини для цивілізованого світу виявились зайвими в Україні. І політично ангажована Денисова посіла в крісло захисника прав людини.
Причому захищати права людини буде чиновник, який входить в одну ту саму партію з міністра внутрішніх справ, міністерства якого входить до списку найбільшого порушника прав людини. І найабсурдніше, що Денисова примудрилася при цьому ще й проголосувати сама за себе, що є вчиненням дій за конфлікту інтересів. Але Печерський райсуд Києва закрив провадження щодо неї, так і не склавши протокол про корупцію. Ну і найсвіжіший актив Авакова – це антикорупційний прокурор Холодницький. Немов слухняна маріонетка в руках міністра, схоже, тепер він здатен виконувати будь-які забаганки своїх нових шефів. Крім закриття справи щодо сина Авакова та заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря, крім саботажу розслідування щодо Руслана Журила, а це спільник фронтовика Мартиненка, Холодницький днями відзначився ще одним ганебним кроком. Прокурор, який висить на гачку звільнення, закрив кримінальне провадження щодо депутата Дениса Дзензерського, який забув в лапках вказати в своїй декларації, що винен банкам, вдумайтесь, 4 мільярди гривень. Причина такого склерозу дуже прагматична. Дзензерський не хотів розраховуватися з банками-кредиторами. І в підсумку, розслідування, яке вели детективи НАБУ з початку минулого року, зараз коту під хвіст, завдячуючи Холодницькому. Подібна безкарність та змови, в які залучений міністр Аваков, ще вилізуть Україні боком. Нам завжди не щастило на міністрів внутрішніх справ. Один двічі застрелився у скроню, другий відсидів декілька років у тюрмі, ще двоє втекли до Росії. Чи розуміє Аваков, що грає з вогнем, а його прагнення зберегти владу та потоки взяла в заручники всю Україну? Тому усунення правлячих кланів є останнім способом зберегти для України шанс на заможне майбутнє та чесну владу.